пам'ятаю те почуття, коли я вперше занурився під воду. Цю нескінченність і чистоту. Стільки років я дивився, як ти рухався вперед. Із захопленням. Я так пишався тобою, батько. Я завжди буду тебе любити. Вмієш ти дурити, Жак. Одіссея. 30 років тому я відкрив новий світ і захотів підкорити його, хоча мав захистити. Ще не пізно. Скоро у кіно.